зношений і понівечений. Таким я його побачив на третій день після звільнення від рашистів. Ніколи б не подумав, що ось таку картину мені доведеться побачити у своїх рідних краях. Мама з сином. Ой, жах, який жах. Це наш мікрорайон. Ми більше до цей будинок постраждав, звісно. Як життя повернулося. Типа, газ далі, а продовжуємо. Ну, а все решта, я думаю, що ми відбудуємо, правильно ж? Якщо ми живі залишимося, то ми все зробимо. Ми все зробимо, ось. Не за день, але зробимо. Повернулися люди, і ми разом взялися за справу. Розгрібання завалів, регулярні толоки і усвідомлення. Крім нас самих, ніхто не виконає цю роботу. Тепер у нас є 5 етажів сплоченості, колективізму, єдиного духа, направленого на відновлення свого дому. Юристи, освітяни, айтішники – люди абсолютно різних професій. Усі тепер стали трішки будівельниками і долучаються до відновлення власного житла. Люди вкладають власні заощадження і, звісно ж, сподіваються на допомогу донорів, розуміючи те, що допомагають тим, хто сам хоче допомогти. Віталій за фахом дизайнер інтер'єру. Виконує роботи з керамічною плиткою. Якась економія від того ж є? Так, да, звісно, дуже велика економія, тому що стараємося намагаємося своїми силами. Матеріали якомога дешевше знаходити, щоб хоч якось зекономити. Наша територія була повністю усипана обломками від домів. Ми повністю вичистили всі газони. Також допомагали робити кладку. Ну, звісно ж, коректували кладку спеціалісти. Один із них – це один наш жилець. І фотографи, і дизайнери, і айтішники, да, як ви говорите, і просто менеджери. І навіть дівчатки наші носили кирпичі, які, по суті, теж хто преподаватель у нас, хто працює навіть в телевіденні, журналісти є. Ну, в общем-то, абсолютно всі. Олена Литвиненко, голова ОСББ. Основний тягар організаційної роботи лежить на її плечах. Доводиться складати кошторис, розбиратися в будматеріалах, шукати постачальників і виконавців складних будівельних робіт. А головне – гуртувати мешканців. Общі розходи тільки по криші в нашому ЖК буде, скажу, десь около 800 тисяч гривень. Це тільки криша. А ще фасади, а ще окна. Окна у нас на каждый, на 3 дома, на 4, точнее, извиняюсь, по миллиону где-то. Робота кипить і в сусідньому будинку внаслідок влучання займистих снарядів. Частина осель вигоріли дощенту. Життя нас до цього не готувало, тому шляхом якихось спроб і помилок, і консультацій безкінечних, цілодобових і без вихідних, ми намагаємося розібратися, взагалі, бетон, якої він має бути якості, цегла, деревина, і як треба ці компоненти всі між собою змішувати для того, щоб стіни були міцні, дах був практичний, теплий і служив далі людям. Силами жильців будинок розчистили від завалів та згарища. Далі роботи виконує підрядник. Будівельниками керує Павло, він теж із Ірпеня. Звичайно, залучаємо мешканців, тому що зараз кожна копійка важлива, намагаємося якось це все зекономити. І зараз така ситуація склалась, на жаль, що весь тягар по відновленню житла лягає лише на плечі лише мешканців. Ми всі морально реально знищені, але не зламні, тому набрали сил терпіння, консультувалися з експертами, конструкторами, архітекторами, підрядниками, для того, щоб зрозуміти, куди нам рухатись далі, як підняти своє майно, як його вберегти, як повернути 42 сім'ї обратно додому, як повернути всіх цих 160 мешканців цього будинку.
Квартира Анвара в цьому будинку на 3 поверхи нижче. До вторгнення окупантів чоловік працював на будівництві і тепер працює, тільки грошей за роботу не отримує. Навпаки, віддає власні. 35 тисяч. Це поки для того, щоб монтувати кришу, там армопояс зробити. Ну, взагалі, ще, я думаю, тут буде, ще будемо складуватися каналізацію, водопровод. Потім ще фасад треба робити. Зима не за горами. Хоча б накрити дом. Українці подали вже понад 250 тисяч інформаційних повідомлень про зруйновані та пошкоджені домівки. 800 тисяч людей у країні потребують житла. Для повноцінної відбудови і відновлення інфраструктури Україна сподівається на допомогу міжнародних партнерів і охочих долучитися серед них дедалі більше. Ігор Левинок, Євген Камінський, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».